Яким видався четвер, 15 травня, на півночі Донецької області, де триває активна фаза антитерористичної операції. Та як відреагували у штабі АТО на ультиматум бойовиків, запитати є можливість у Олександра Загородного. Він перебуває безпосередньо у вирі подій. Олександре, добрий вечір. Скажи, будь ласка, чи вдалося українцям, так би мовити, закріпити нічний успіх? І, власне, чи відреагували, бодай якось, на заяву терориста Абвера у штабі? Ну, однозначно відреагували. Ви чули тільки що сюжет, бачили всі, яка це була реакція. Очевидно, не зовсім не така, на яку сподівалися самі терористи. Дійсно, вчора було фактично два повноцінних бойових зіткнення, і в жодному терористи не отримали успіху, навпаки, зазнали поразки. Найважливіша новина на сьогодні, ви бачите оце зараз на своїх екранах, це те, що українські військові пішли у наступ. Вони просунулися далі по трасі Харків-Ростов-Дон і на кілька кілометрів і закріпилися на стратегічному перехресті, яке веде із Слов'янська на Красний Лиман. Тепер терористи змушені, очевидно, їздити один до одного, адже Красний Лиман там теж в руках терористів, в основному закоплені, їхати по якихось вже ґрунтових дорогах. Люди, ви бачите, спокійно, нормально реагують на цей блокпост. Ви бачите, зараз навколо нього укріплюються наші солдати, стоять надсучасні БТРи, атмосфера напружена, тому що фактично з трьох боків сепаратисти можуть підійти до цього блокпосту дуже близько, там такі чагарники, хащі. Власне, вони і раніше і це робили, і активно обстрілювали цей блокпост, і українські десантники були змушені звідти відходити, але тепер, очевидно, закріпилися значно надійніше, ну і самі сепаратисти вже діють не так нахабно, як раніше. Давайте послухаємо командира цього блокпоста. На даний час ситуація контролюєма. Мирне населення, котре, ви бачите, зараз рухається, знаходиться на нашій стороні і просять допомоги. Постійно благають, дайте допомоги. От, ми проводимо роботу, пояснюємо, що ми тут для цього і знаходимося, щоб надати допомогу мирним людям, не допустити кровопролиття серед цивільного населення. На даний час ситуація знаходиться під контролем. От саме робота із місцевим населенням, молодий командир, кажуть, що це найголовніша поки що робота, тому що є частина населення, це треба відверто сказати, яка не довіряє якоїсь українській армії, або просто побоюється, що прийшла армія, значить будуть стріляти, можуть постраждати їхні будинки, тому вони так осторогою. Хоча більшість людей вже під'їжджають, дякують, і хоч це й незручно постійно проходити і українські блокпости, а там за того боку ще кілька сепаратистських блокпостів, але все одно дякують за роботу, тому що вони розуміють, що це потрібне. Єдина така трохи інформація, яка нас насторожила, тут розвідка нам розповіла, що неподалік від цього блокпоста знаходиться хімзавод, на його територію в'їхало кілька КАМАЗів, близько 300 озброєних сепаратистів, але поки що вони ніяких активних дій не чинять, вони просто очікують. Якщо ця ніч пройде спокійно, отже в них поки що немає нахабності вже переходити якийсь наступ чи вести активні бойові дії. Олександр. Сашо, дуже дякую. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте, обережність зайвою ніколи не буває. Олександр Загородний з півночі Донецької області. Там триває антитерористична операція, і українські силовики тепер пішли у наступ.